Нагороди до професійного свята. Працівники Коломийського хлібокомбінату відзначили День харчової промисловості. На позачерговому засіданні директор підприємства Іван Гуменюк привітав підлеглих, які за роки роботи стали справжніми професіоналами. Подякував їм за майстерність та любов до кожного тістечка і хлібинки. Сьогодні в Україні нелегка ситуація, багато проблем мають громадяни та чи не кожне підприємство нашої держави. Проте, незважаючи на певні негаразди, Коломийський хлібокомбінат випускає неймовірно смачну хлібобуличну продукцію. Нові здобутки, хоча, ви знаєте, я вже пояснював на минулих зборах, позаминулих зборах, що рік важкий, от як минулий рік був, так і цей рік із сировиною. Не так, як би все хотілося, і не так все гаразд з цінами, бо відповідно від цін залежить і ваша зарплата. За сумлінну працю, особистий внесок у розвиток харчової галузі міста та з нагоди Дня працівників харчової промисловості Коломийська міська влада нагородила кращих у своїй професії грамотами.